перша локація заходу – театральний майдан. Ось тут позаду мене розмістили одну мобільну амбулаторію для проходження тесту на ВІЛ. Тести в амбулаторії безкоштовно проводять медики обласного центру профілактики і лікування ВІЛ-СНІДу. Процедура триває до 15 хвилин. Тернополянин Максим Іванов тест проходив вперше. Чисто для себе захотів пройти цей тест, провіритись, як там, що. Ну, я думаю, наше часто зараз важливо, так, що ну, інфекція розпространена і так, що мусить як перестрахуватися. Василь Зуб кров на ВІЛ-статус здає декілька разів на рік. Кожних 3-4 місяці я для себе, щоб бути впевненим і знати для себе і для свого, скажімо так, партнера, не дай Бог, якщо би щось. Зараз дуже багато способів, якими можна заразитися. На театральному майдані акцію організували представники громадської організації «Джерела громадського здоров'я». Ця акція, яка от зараз проходить тут на площі, це вона за підтримки антисніт США. От, вони нам надали тести, надали лубриканти, презервативи. Акція спрямована на те, щоб якомога більше протестувати людей, щоб вони не боялися проходити тести, адже це дуже важливо на початках виявити ВІЛ-інфекцію. Під час акції волонтери Тернопільського Червоного Хреста роздавали людям інформаційні буклети і засоби контрацепції. Це є буклетики, які дають коротеньку інформацію, що таке ВІЛ, як з ним боротися і де можна перевірити свій ВІЛ-статус. От, тут є основна інформація про це. Звичайно, кожен, хто до нас підійде, ми його роздамо і вони можуть це самі прочитати. Наразі проблема з ВІЛом така, що за статистикою більше заражень зараз іде не статевим шляхом, а через кров. Тому люди дуже часто, відвідуючи косметологів, стоматологів або інших лікарів, можуть навіть не довідуватись про те, що вони можуть заразитися на ВІЛ. Об 11-й годині акція під такою ж назвою розпочалась у холі торгівельно-розважального центру «Подоляни». Тут її організували представники громадської організації «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ». Акцію ми організовуємо такого плану щороку, навіть можна сказати, декілька разів на рік. От акція відбувається за підтримки всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом. У нас зараз на обліку стоять понад 700 чоловік. Це люди, які безпосередньо живуть з ВІЛ-статусом. Під час акції студенти Тернопільського медичного університету роздавали людям цукерки у формі дитячої соски. Ми, коли вручаємо ці саме пастушки, ми просимо людей не бути дітьми, щоб вони обміняли своє дитинство в ролі цієї пастушки на свідомість свою на пройдення тесту. На даний час ми проводимо обстеження на ВІЛ швидкими тестами. Пройшло обстеження 10 клієнтів. Обстежуються і чоловіки, і жінки, переважно молодь. Окрім тесту на ВІЛ-статус, охочі могли пройти тест на гепатит С. Його проводили представники громадського об'єднання «Іскра надії». Проводимо тестування всіх бажаючих. Беремо такі великі, там де є велике скупчення людей, тому що лише один з 10 хворих вірусним гепатитом знає про свою хворобу. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш. Новини.